Хвіст – пістолетом. 36 найкращих службових собак України зібралися у Дніпрі. Хто з них найпрофесійніший, визначить на чемпіонаті Нацполіції з багатоборства кінологів. І вже на урочистому відкритті відчувалася конкуренція. Службові собаки показали голос. Були й ті, хто засоромився. Нас смущається, всі на неї дивляться. Теми, ви соромитесь? У перший день змагань собаки з правоохоронцями долали смугу перешкод. На деяких 4 лапи вплинула погода. Із-за невеличкої хмарності та духоти пси відмовлялися долати бар'єри. Джеся з Житомирської області. Їй 3 роки. Зі своїм напарником вона з 2 місяців. За характером – сангвінік, розповідає інспектор-кінолог Дмитро. Джеся, ви готові до змагань? Готова. Дмитро та Джеся змагаються на чемпіонаті вперше, тому питають порад у більш досвідчених. Зацеп допоміг сам за нею. Ага. Штрафних балів не буде. Взяв її, перекинув, мінус 10 балів. Ага. Щоб ти поняв різницю, де перекидка і де допомога. Під час естафети треба подолати кілька бар'єрів. Глуху 2-метрову стіну, сходи, розсуну драбину та мишоловку. Змагаються на швидкість. Команда з Луганської області долала смугу перешкод за 1 хвилину та 5 секунд. Саме складне – це пусти мишоловочку. Собака, я вважаю, справилась нормально. Собаку Івана звати Ханк. Йому 2,5 роки. Пес молодий, тому і злочинів поки що не розкрив. Тільки вчиться. Та вже став для Івана другом. Собаку треба любити, як свою дружину. У мене жену звати Алічка, і Алічка золоце, моя любима. І все. Те ж саме до собаки. Мій маленький, мій умничок. Мій хороший, такий він. Жмель. На 3-й відкритий чемпіонат Нацполіції України з багатоборства кінологів з'їхалося 25 команд з різних областей. Змагання тривають 3 дні. На 2-й день кінологи з собаками поїдуть на поля демонструвати слідчі навички. На 3-й затримуватимуть умовного правопорушника. Кінологи, собаки, вони нас розкривають найбільш тяжкі та особливо тяжкі злочини. Це перш за все вбивства, це слідові собаки. Майбутніх службових собак до підрозділів поліції передають цуценятами, де за ними закріплюється кінолог. Він і навчає пса. Далі обирають спеціалізацію – розшук злочинців, наркотиків чи вибухівки. Собаки в середньому працюють до 8 років, але якщо фізично собака здорова і може виконувати поставлені задачі, вона може працювати і 10, і 11 років. Найчастіше, коли приходить пенсія, службових собак віддають кінологу, бо вони стають друзями за час роботи та прив'язуються один до одного. Лише у Дніпропетровській області за поточний рік службові собаки допомогли розкрити 503 злочини. Варто згадати лише випадок, який стався на тому тижні. Вівчарка Дік взяла слід зниклого хлопчика. Ганна Гременчук, Ігор Ягольник. Про Дніпро сьогодні.